Вітаю вас в ефірі телеканалу «Інтиба», програма про важливе. І сьогодні у нашій студії Володимир Кіцек, доцент кафедри історії України та археології Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Вітаю вас. І я вас вітаю. Володимире Мироновичу, сьогодні говоримо про те, як історичний факультет допомагає нашим бійцям. Ви вже 5 років плетете із своїми студентами сітки на схід, передаєте їх. З чого все починалося? Чия це ініціатива? Наскільки легко зараз реалізовувати? Знаєте, все почалось фактично з 14-го року, звісно, коли в Україні почалася російська агресія. Історичний факультет специфічний, приходять чіткі гуманітарії, які знають історію, тому що знову добре здали, ось, які орієнтуються, що діється, і які в стані відфільтрувати того, що говорить пропаганда, що є насправді. Відповідно, в 14-му році, коли бачили фотографії нашої армії, як вона йде на схід, наскільки вона екіпірована і так далі, з'явилася думка допомогти. Помагали по-різному, купляли різні речі, закупляли інструменти, просто скидалися гроші в фонд армії. Це масово на факультеті йшло цілий 14-й рік. В 15-му ситуація ще трохи змінилася, тому що, скажімо так, грошей надмірному немає, а з'явилася думка робити щось таке, чого армія явно не має. За 14-15 рік з'ясували, що засобів маскування де-факто вітчизняна промисловість не випускає взагалі. Ось, і їх потреба постала дуже гостро через те, що артилерійські дуелі, які типово були у 14-15 році, це перш за все ураження живої сили і техніки. Їм можна принаймні спробувати замаскувати, вести ворога в обману і, скажімо так, зберегти і людей, і зброю. Відповідно, виникла думка плести сітки. Дуже суттєвим стимулом було те, що мій завідувач кафедри, професор Зуляк Іван Степанович, пішов служити 80-ту бригаду кулеметником. Пішов, написав заяву, відмовився від пільги, ось, і пішов служити кулеметником. І, власне, ми на його підрозділ почали в'язати сітки. Спочатку важко було, матеріали здобували, бозна як, десь домовлялися за тканину, трошки нам допомагали тернопільські волонтери, а потім це повністю перебрали на себе, ось, з'ясували, де у нас в Україні випускається фарба для тканини. З'ясували, де єдине в Україні підприємство, яке робить сітку основу, на яку наплітається, власне, маскувальна тканина. Ось і почали самі плести. Спочатку невеличкі сітки такі робили, 2 на 3, 3 на 3, потім вже з фронту. Постійний зв'язок підтримується з тим підрозділом, куди відправляє, кажуть, хлопці, не робіть щось більше, бо важиш, треба, щоб один БТР закрити, 6-8 сіток зв'язати. Ну, а вони зв'язуються кострубато, ненадійно і так далі, і так далі. І таким чином ми взяли, сунули 2 нели яких каркаси, таких триметрових, і зараз плетемо сітки 4 на 7, це, скажімо так, наш стандарт. Наскільки активно долучаються, власне, студенти? Чи всі, чи не всі? Як їм вдається, знаєте, поєднувати? На історичному факультеті немає такого студента чи магістранта, який би не плів сітку. Ось. Більше того, навіть ті випускники, які рік, два, три вже покинули наші стіни, вони теж всі плели. Ось. І вони постійно самі приходять після пар, між парами, і самі плетуть сітки. Ось. Єдине, що першокурсників треба показувати як, то у нас є певні відеофайли, де є інструкції щодо плетення сіток. Ось. І далі над ними старшокурсники самі трошки постоять, трошки покерують, ось, і далі вже починає першокурсники плести, ось, скажімо так, які як найбільш незадіяні різними роботами, ось, які тільки прийшли в вуз, ось. Проте перший, другий, та фактично всі. Це в період ось. Після навчання? Після, власне, після пара. Пара – це святе, то таке. Допомога адресна у вас, так? Виключно на 80-ту окрему бригаду? Чи, можливо, хтось звертався? Чи, можливо, комусь з інших вузів підказували, що можна допомагати таким чином? Знаєте, в 15-му році багато хто плів. І школи плили, і деякі вузи. Ось. До сучасної якось так збіглося, що, наскільки я знаю, в принципі, в місті практично тільки ми плетемо. Ось. Ну, принаймні, в великій кількості. Ось. Посилали спочатку, власне, 80-ту бригаду, ось це на схід тоді ще, нам фотографії показували, на, коли оце от фронту так от йшов, то по нашу сітку на відділення нової пошти виїхали 2 БТРами і грузовиком, просто щоб завантажити це все і точно безпечно довести, куди треба. Ось. А далі допомагали 44-й нашій тернопільській артилерійській, 24-й бригаді імені Данила Галицького, королівська піхота. Далі 93-й бригаді сітки пішли, 56-й бригаді, ось, плюс 131-й розвідувальний батальйон,
Плюс підрозділ аеророзвідки, ось вони постійно, діє безпілотники обмежено, через то вони пункти керування стараються винести поближче до фронту, замаскувати, ось і вже звідти займатися, власне, обстеженням ворожих територій, ну, ворожих в даний момент. Так що купа різних підрозділів, зв'язок постійний, де є замовлення, де просять, дзвонять, то ми відсилаємо. Ну, згідно на історичному факультеті висить прапор з 80-ї бригади, і плюс по перимету маса грамот фактично всіх тих підрозділів, з якими ми співробітничали, які, відповідно, потім присилають грамоти на ім'я історичного факультету, студентів історичного факультету, з вдячністю за ту допомогу, яку ми надали. От, власне, напевно, бійці вдячні за таку роботу, за таку допомогу. Чи відвідуєте їх і чи вдається яким чином? Ну, скажімо так, відвідування – це практично тільки 80-та бригада, тому що вони в околиці, ну, ще в 44-тій частково. Ось, 80-ку у нас добра традиція, ми їздимо кожного року. В районі Свята Покрови, тобто в часі Свята Покрови, ось, збираємо цілий автобус студентів, бажаючи, як правило, більше, ніж лазить автобус, ми беремо здоровенний неоплан там, на 53 чи 55 чоловік, як коли, ось, і їдемо туди. Крім всього іншого, там ще є величезний музей західного оперативного командування, і там маса зброї, і з раннього середньої ще починаючи, в основному 20-те століття. Дуже цікаво, ну, не кожен момент випадає сфотографуватися за справжнім кулеметом ДШК, чи Максимом, чи на Таченці бойовіше випуску 28-го року, ось, чи за німецькими гарматами, чи за радянською 45-кою. А там стоїть не макета, а дійсно оригінальні гармати, наскільки розумію, не деактивовані, тому що явно надпилів на стволах не видно. Плюс до того, нас завжди дуже гарно зустрічає. Цього року, наприклад, в бригаді винесли і снайперські гвинтівки, і стару СВД-шку, і сучасні українські фірми зброяри. До речі, бійці дуже гарно відзиваються, кажуть, що дійсно хороша бронепробиваємість, і хороша дальність, і хороша цільність. Далі вивезли автомати, кулемети, навіть де вивезли парашутну систему, то можна було одягнути, навіть погойдатися, відчути себе трошечки в стрибку. Далі викотили бойові хамери, медичні, можна було залізти, сфотографуватися. Не єдине, що кулемет з хамера зняли, бо кажуть, ви що зараз натворите. Студентам ось цікаво. Звичайно, що цікаво. Перефотографувалися, практично всі там в чергу ставали, ну, зрештою, а де ще можна потримати в руках автомат з коліматорним прицілом. Але варто, напевно, ось зауважити, що це не розважальна програма, а це ознайомлення із тим, з чим працюють бійці на передовій. Так? Як реагують студенти, чи повністю вони це розуміють? Повністю вони це розуміють, повністю вони це підтримують, вони розуміють, що, скажімо так, навчання, звичайно, дуже потрібне, але воно, скажімо так, це наше на майбутнє. А збереження життів їхніх однолітків – це реальність, зрештою. В нас на факультеті от студент-другокурсник, зараз боєць 80-ї бригади, далі інший студент в 73-й бригаді, четвертокурсник. Ось, так що це дуже близька реальність. Плюс маса випускників історичного факультету, наприклад, сам Ігор Крочик на фронті. Ось, і відповідно з ними співробітництво, і студенти розуміють, що це не щось таке абстрактне і далеке, а російська агресія – це то, що стукає в двері, і якщо її не спинити, буде реальна біда. Чимало волонтерів говорять про те, що з роками цікавість українців і можливість допомогти або бажання допомогти трохи спадає. Як вдається вам підтримувати оцей дух і от стільки часу вже працювати із тими ж сітками маскування? Ви знаєте, в нас якраз даної проблеми немає. Студенти історичного факультету з часом стають, ну, хіба кращими. Ось, через то проблеми заохочення не існує. Фінансова проблема. Ну, я вже років 3-4 за свої гроші купляю сітку основу. Ось, так що якось проблем, типу, а де взяти гроші, ну, якби, ну, хоча б теоретично не існує. Ось, таким чином якогось спаду не відчувається. Стабільно робимо 20, 30, 40 сіток в семестр, як коли виходить, як коли з часом, як коли. Ось, робимо зелені, робимо білі. От, минулого року зробили доволі багато білих сіток, і навіть дві ми не встигли передати, тому що сталося так, що зима закінчилася. Тобто це на різні періоди року? На різні періоди року. Ми плетемо в основному зелені. Ось це, скажімо так, навесняно-літній період, але на сході літо, осінь, зима в основному такого собі коричнувато-жовтуватого кольору. Там трава дуже швидко вигорає. Відповідно, сітки в нас такі пастельні, темні, з великим відтінком жовтувато-коричневим, так, щоб вони трошечки були універсальні. Ну і зовсім мало робимо білих сіток, через те, що останні роки зима – це щось таке екзотичне явище, мається на зіма, біла зима, екзотичне явище, на жаль, і через то білих сіток, ну, просто великого сенсу немає робити. От
минулого року, власне, було трошки замето, ми робили. Ось, і то не всі встигли відправити, дві лишилося, то ми цього року завезли їх трошки наперед, 80-ту бригаду, що якщо буде потреба, вже матимуть. Частково про особливості роботи ви нам розповіли, але скажіть детальніше, скільки часу потрібно на виготовлення однієї сітки? Вони різних розмірів, так, за різними параметрами, і якщо, власне, основу купуєте ви, як зазначили, за свої гроші, решта тканини звідки? І чи фарбуєте самі, чи як це відбувається? Тканину нам дає Залішицька швейна фабрика «Надін НТІ». Вони абсолютно безкоштовно, вони шиють військову форму і обрізки тканини привозять нам за свій рахунок, своїм автотранспортом, а це варто, що вони, як правило, беруть невелику вантажівку, через те, що за прийом привозиться пів тони тканини, тона, півтори, як коли, і ще проблема десь кудись пакувати, тому що все-таки факт без складу. Ось. І Підволочиська швейна фабрика теж так само привозить дуже багато обрізків. Тобто є підприємства, які допомагають? Абсолютно безкоштовно, вони допомагають, ось, нічого не вимагаючи наперед. Далі, зрештою, навіть у нас по сусідству Галина Васильівна, невелике швейне підприємство, і вона теж обрізки дає, ось обрізки жовті, чорні. Вони чудово, якщо вплітати в зелену тканину чорні плями з відстані 200 метрів, здається, що вона рельєфна. Ну, що, власне, і вимагає. Це таким чином теж використовується постійно. Ось, допомога постійна, не жаліємося, і, власне, все наразі добре виходить. На рахунок білої тканини. Цього року нам допомогли парафії Теребовлянського декарка НАТО Греко-католицької церкви. Вони зібрали старі постирадла, наволочки, пододіяльники. Ось, і ми їх поділили, власне, пересортували білі, пішли на білу сітку, а ті, які або якісь, ну, з квіточками, кониками, зайчиками, ось, ті, відповідно, ми закупляємо в Сумах фарбу. Ось, і в мене на подвір'ї, в мене такий здоровенний, десь, ну, я знаю, десь до 3 метрів мангал, ось, теж знайомі безкоштовно зварили, ось, і 4 40-літрові каструлі, ось, і ми в них кипятимо фарбу, і так от, якщо зранку почати, то за цілий день можна десь 100, інколи 120 кілограм зварити. Ось, довгий, неприємний, пильний процес, постійно треба 3-4 студенти брати, тому що самому аж ніяк не встигнеш, ось, і раз, потрошки, таким чином ми за літо робимо таких 2-3-4 ударних дні, наварюємо темної тканини, тому що коричневий у нас, скажімо так, це тільки та, яка зафарбувала, та і є. І далі потім зимою ми її виплітаємо чудово, так якраз, в принципі, на сезон вистачає. Щодо часу, от скільки потрібно часу і зусиль на виготовлення однієї сітки? Може це робити одна людина чи ні? Знаєте, одна людина – це забавка, мабуть, на 2 тижні. Як правило, сітку плете, ну, 10, 15, 20 студентів. І в залежності від кількості, якщо плете зараз, скажу, 3 на квадрат, квадраті 8, 24, 25 людей, то вони буквально за 2-3 години. Знову ж таки, залежить матеріалу. Якщо пішли обрізки невеличкі, то з ними довго бавитися. Якщо інколи трапляються довгі стрижки, от з краю рулона обрізки, то ними плести зручно набагато швидше. Не? Тобто дуже впирається в якість матеріалу. Зимові сітки плетуться швидше, тому що біла тканина, як треба, так порвав. Ось, і відповідно, це швидше. Ну, а з літніми деколи, особливо, якщо обрізочки такі, як моя долоня, ну, то це бавка на дуже тривалий період часу. Чесно кажучи, доволі таки, скажімо, неприємна робота. Ось. Ну, але, тим не менше, студенти постійно плетуть, співають, весело. Ну. Зазначали в одному із сюжетів наших студенти ваші про те, що заряджають сітки позитивною енергетикою. Так, розкажіть детальніше, як відбувається процес плетіння. Я так розумію, неспокійно. Звичайно, деколи чергове жаліються, що вони такий крик піднімають, що дай дорогу. Ну, коли стоїть 20-30 чоловік, а кожному хочеться щось розказати, посміятися, починають співати, то це далеко чути. Ось, і відповідно, це, скажімо, добро. Вони ж не з-під палиці, ось, не з-під нагайки працюють, а з добром, відповідно, це добро, очевидно, передається. І бійці реально дякують, тому що це і маскування техніки, зрештою, навіть в жару, що десь під відкритим небом бути, а що натягнути сітку, і, виходить, невіса плюс сітка хороша тим, що вона де-факто дихаюча, тобто тіло піднімається, переходить вверх, ось, і під сіткою 100% холодно, тоді, якби, наприклад, під якимось звичайним накриттям воно нагрівається, ще невідомо, як краще з ним чи без нього. Ось. Плюс до того, знову ж таки, це з розвідувальних підрозділів казали позитив сітки в тому, що вночі через маскувальну сітку ти прила тепловізора можеш просунути, а тебе ворог бачить дуже розмитий силует.
Каже, от так дивишся з 200 метрів, то силует може займати 1,5-2 метри. Тобто по снайперський вогонь, який, власне, дивіться, за останні місяці, скільки наших бійців загинули від снайперського вогню. Ось це так зване перемир'я, про яке стільки балакає, це насправді гірше, ніж бойові дії. Так от, ці сітки теж дозволяють вночі рятувати бійців, які стоять в секретах, які, власне, працюють з спостерігачами і так далі. Ось через то бійці дякують, а студенти плетуть і будуть плести до нашої перемоги. Я вам дякую, пане Володимире, за розмову і за допомогу нашим бійцям. А глядачам нашим, нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Володимиром Кіцаком, доцентом кафедри історії України та археології Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. До зустрічі на телеканалі «Інтеба».